До нашої студії завітала начальник відділу по роботі з сім'єю департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Дмитрієва Зоя Гарольдівна. Вітаємо вас, дякуємо, Доброго що ви сьогодні ранку. Ви з нами. Про насильство в сім'ї зараз дуже багато говорять, і в суспільстві це є відкритою темою. Хотілося б дізнатися, як ця ситуація проходить в Миколаїві, які її характеристики. Взагалі насильство в сім'ї завдає шкоди не лише одному члену сім'ї, а усім. Це дуже-дуже ганебний факт, це порушення прав людини. І насильство в сім'ї призводить не тільки до розладів здоров'я, психіки, але й до погіршення клімату в сім'ї, психологічного стану сім'ї. Насильство взагалі настільки руйнує психіку дитини, дитина, яка зростає в сім'ї з проблемою насильства, сама підсвідомо переймає насильницьку поведінку батьків. Така дитина згодом, виростаючи, стає дуже агресивною, поводиться неадекватно. Вона може бути причиною якихось проблем у дитячому та молодіжному середовищі. Є такий дуже широко відомий міф, що насильство виникає лише в сім'ях, так званих неблагополучних сім'ях. Але ще цей міф каже нам про те, що насильство, воно пов'язане більше з пияцтвом, з бідністю в цих сім'ях. Але, на жаль, це зовсім не так. І деякі дослідження доказують те нам, що насильство може виникати в будь-якій сім'ї, будь-якого. А якщо брати, наприклад, статистику по Миколаєву, то яка у нас статистика все ж таки? Цей міф є, це правдивий чи все ж таки міф цей факт? Це міф. І статистика нашої області каже про те, що випадки насильства в сім'ї в будь-яких сім'ях виникають. На жаль, в нас дещо збільшується кількість випадків насильства в сім'ї. І якщо минулого року за 9 місяців було зафіксовано десь 1950 випадків насильства в сім'ї, то вже за 9 місяців цього року ця кількість зросла до 1981 випадка. Ну, знову ж таки, можливо, це пов'язано із тим, що ця тематика донедавна в Україні була закритою. Насправді, ніхто про це не говорив відкрито. І лише впродовж останніх 2-3 років активно і жінки почали виступати про те, що в їхніх сім'ях, наприклад, відбувається насилля, діти. І, відповідно, в Україні було запроваджено акцію «16 днів проти насилля». В Миколаїві вона також проходила з цими днями, зараз проходить. Стосовно цієї акції, могли б більш детально щось розповісти? Так, це взагалі питання насильства в сім'ї дуже латентне, тобто скрите. Про нього не дуже охоче розмовляють. Наприклад, учора в рамках проведення акції «16 днів проти насильства» у нас на базі обласного гендерного центру відбулись публічні дебати. І там були запрошені представники Національної поліції, вони казали про те, що дуже багато випадків, коли заявники відмовляються від своїх заяв. Тобто є зафіксовано звернення до поліції про те, що в сім'ї стався випадок насильства, але, на жаль, коли поліція проводить свої оперативні дії, то заявники частіше всього відмовляються від цього. Крім того, що стосується акції, це міжнародна акція «16 днів проти насильства». Ця акція запроваджена центром жіночого глобального лідерства ще 1991 року. І вона взагалі, її ціль – це привернення уваги громадськості до такої проблеми, до проблеми насильства в сім'ї. Крім того, ціллю цієї акції є консолідація зусиль і державних установ, і недержавних установ в плані захисту прав жінок і взагалі прав людини. Взагалі ця акція, дати цієї акції є дуже символічними, оскільки вони поєднують заходи щодо захисту прав жінок та заходи чи дії щодо захисту прав людини. І якщо взяти, наприклад, сьогоднішній день, то сьогодні в усьому світі відмічається Міжнародний день ліквідації насильства проти жінок.
Цей день було запроваджено ще асамблеєю ООН в 99-му році, хоча відзначався він у світі ще з 1981 року. Це дуже знаковий день, оскільки в цей день загинули три сестри від режиму домініканського диктатора Рафаеля Труфільо. Далі, якщо розглянути дати ланцюжок акції, то 1 грудня в нас день боротьби зі СНІДом, це всі знають, 2 грудня в нас день боротьби проти рабства. Цей день також оголошен Генеральною асамблеєю ООН, і саме в цей день 1949 року було підписано конвенцію з протидії торгівлі людьми. Це дуже ганебне явище, торгівля людьми, і, на жаль, кожен може попасти в знову ж таки, статистика говорить про те, що в Миколаєві є такі факти, зафіксовані в них і в цьому році. Так, на жаль. І взагалі, от ми говоримо стосовно того, що заяви, які з'являються, їх забирають. Але все ж таки... Жінки намагаються сховати факт того, що над ними йде насильство, вони хочуть зберегти це в свій життя. Але є жінки, які хочуть втікти від цього дійсно ганебного явища, від цього пекла, куди їм йти, куди звертатись, як вберегти життя і своє, і своєї дитини? Жінки, ну, насамперед хочу сказати, що, на жаль, 96% тих звернень, про які я вже казала, це звернення від жінок. Тобто найбільше потерпає від насильства в сім'ї, у нас, в нашій області, на жаль, жінки, і не тільки в нашій області, а взагалі ця тенденція зберігається по всій Україні. Ну і, можливо, і у всьому світі також така тенденція. Але знову ж таки, знаєте, перебиваючи тему нашу таку мінорну, все ж таки хотілося б і позитиву додати, але я не знаю, наскільки це позитив. Статистику дивився вчора, що збільшується кількість, на жаль, ще й насильства над чоловіками в сім'ї. Це також цей факт є на сьогоднішній день. І як стосовно в Миколаєві, чи є цей факт, чи немає? Ну, якщо в нас 96 випадків, то насильство, є 4%. Ну, 4 можуть розділити між собою ще й діти, і чоловіки, тому... У нас зафіксовано лише одне звернення від дитини за 9 місяців цього року. Тобто це невеликий відсоток. І невеликий відсоток звернень від чоловіків, які зазнали насильства. А чоловіки також звертаються? Так. Ось так. Стосовно того, де і як можна знайти прихисток для своєї дитини і для себе? Якщо, щоб ви розуміли, насильство – це система. Це не поодинокий випадок, це система. Коли... Скажімо так, коли наступає той рубіж, та кнопка, точка і так далі, коли жінка назвати, розуміє, вже... що більше вона терпіти не може, вже треба йти просто сюди. Жертва насильства повинна, ну, насамперед, у житловому приміщенні не залишатись у ванній кімнаті, у кухні, де є гострі колючі предмети. Якщо існує загроза її здоров'ю, вона повинна зателефонувати за телефоном поліції 102. І якщо вона системно зазнає насильства в сім'ї, вона може звернутися до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який може їй надати і психологічну, і іншого роду допомогу. Дивіться, це, звичайно, в ідеальній системі, тобто, коли так от все роздумано, найчастіше це відбувається спонтанно, швидко, як то кажуть, навіть ніхто не помічає, як це трапилося. Іноді руки до номеру телефону чи до телефону взагалі, щоб зателефонувати до поліції, не доходить, просто втікають із сім'ї. Якщо немає куди йти, ні родичів, нікого, чи є якісь в Миколаєві центри, на аналог, як в Україні є, центри захисту жінок, наприклад, або де жінка може певний час з дитиною перебувати. Або, наприклад, якщо вона вночі вибігла з дому і піти нема куди. Куди звертатись? В нас в Україні створені центри, про які ви казали, це в них назва кризовий центр. В Миколаївській області кризового центру немає, але є центр соціально-психологічної допомоги. Він не в обласному центрі, але він обласний і діє для усіх жінок, які зазнали насильства в сім'ї, та дітей. Де він знаходиться? У нас в області це чи в місті?
В області. В області. Він в області. І направлення до цього центру надає або Департамент соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації, представником якого я є, або Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тобто на сьогоднішній день, скажімо так, ще немає такого місця в Миколаєві, де от можна раптово, швидко? В самому Миколаєві немає. Але є поліція, яка може надати допомогу. Тобто якщо раптово, швидко жінка вибігла з дому, вона має звернутися до відділу поліції? Так. Взагалі, якщо таке стається в сім'ї, то в неї повинно бути заздалегідь таке місце або у друзів, або у родичів, які зможуть її укрити тимчасово. Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно зменшуватися буде статистика, але все ж таки бачимо, що число вказує на інше, те, що зростання і швидке зростання. З чим це пов'язано на сьогоднішній день? Гаразди державі. Складна економічна ситуація в сім'ях. Дуже багато чинників цього. Недостатня свідомість громадян, можливо. Це дуже-дуже багато чинників, які призводять до ситуації насильства в сім'ї. Перелічити неможливо за такий короткий час. Ну що ж, дякуємо вам за те, що провели невеличке інформування. Найголовніше жінкам, як настанова, терпіти не варто, якщо це системно, і варто щось вирішувати, і якось вирішувати цю систему. Обов'язково. Завжди прийдуть на допомогу друзі і рідні. Але бажаємо, щоб у вас ніколи не було такої ситуації, тому що це дійсно криза життєва, коли людина просто стоїть на розпуті, куди йти і що робити. Дякуємо нашій гості, яка сьогодні завітала і проінформувала в день якраз попередження насильства над жінками в сім'ї. Сьогодні у нас була Дмитрій Вазує, начальник відділу по роботі з сім'єю Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації.